7 лютого, 17 година, Палац культури ВРЗ. Народна артистка України, душа і голос нашої нації Алла Кудлай, Максим Кудлай та композитор Ніколо Петраш в концертній програмі «Дай Боже тобі, сину, любити Україну». Квитки можна придбати на Конотопській студії телебачення, телефон 6 10 73. Концерт за підтримки телерадіокомпанії «Вежа» та Першого Конотопського радіо.